У притулку «Милосердя» в Бріховичах, що перебуває під опікою Товариства захисту тварин, живе 250 бездомних собак. Годують тваринок, як правило, кашами. В них додають м'ясні відходи, які безкоштовно надають «Милосердю» супермаркети та гуртівні. Щодня працівники притулку варять для своїх підопічних 500 літрів каші, а для цього потрібно 100 кілограмів крупи. Гроші на неї виділяє міська рада Львова. Проте цього року притулок опинився у скрутному становищі. Кошти не надійшли. Цього року якась така сталася катастрофа, тому що від початку року там було укладено такий план, згідно з яким в січні ми нічого не мали отримувати, в лютому 4 тисячі, в березні 4 тисячі. І у цього року в нас якась така страшна проблема сталася, тому що ні в січні, ні в лютому, ні в березні ми тих грошей не бачили. Постійні поставщики спершу привозили крупи в борг, але настав момент, коли вони вже не могли більше давати позики. Тож тварини опинились на межі голодного існування. А у той час, як у «Милосерді» досі очікують на кілька тисяч гривень, депутати міської ради на сесії передбачили виділити півмільйона лише на документацію для будівництва нового муніципального притулку у Львові. За попередніми підрахунками, вартість цього проекту становитиме 70 мільйонів гривень. Воно якось так ще тим більше підсилюється, якось ще цинічно, так, тому що одночасно сесія міської ради ухвалює 513 тисяч на розробку проектно-кошторисної документації нового притулку. Тобто на новий притулок 513 тисяч є, а на оцих вже існуючих 250 собак 4 тисячі нема. Ну, якось, я не знаю, можливо, це якісь такі стратегічні фінансові там міркування за цим стоять, ну, але ну, для нас це дійсно незрозуміло. У Львівській міській раді нам підтвердили, що і справді передбачили кошти на закупівлю харчів для собак, але не пояснили, чому вони не надійшли до притулку «Милосердя». Однак пообіцяли з'ясувати причини затримки і найближчим часом вирішити це питання. Згідно плану фінансування, у нас передбачено на лютий і на березень місяць, їм передбачено є 8 тисяч гривень, тобто по 4 тисячі гривень на місяць. Я думаю, що в квітні місяці найближчим часом вони отримують всі необхідні кошти для того, щоб провести закупівлю корму для тварин. А поки у міській раді обіцяють перерахувати кошти, «Милосердя» живе на допомогу небайдужих львів'ян. Через соціальні мережі працівники притулку поширили прохання про допомогу і зібрали необхідні для купівлі харчів гроші. Так і протрималися зиму. Під час нашого візиту до притулку якраз приїхали ті, хто відгукнувся на заклик. Привезли старі речі для підстилок у буди та харчі для песиків. Я вже другий раз в цьому притулку для тварин. Першого разу ми приїжджали з друзями, ми привезли їжу, ми привезли також теплі речі для того, щоб утеплити приміщення для собак. Сьогодні ми приїхали з батьками також, то вже така гарна сімейна традиція, надіюся, стане, тому що тварини, ну, направду, не можуть самі собі дати раду, і нам приємно бути чимось корисними. Працівники притулку радо приймають будь-яку допомогу, адже тварини хочуть їсти щодня. І як тільки вони відчують голод, за їжу починаються бійки. Зважаючи, що на невеликій території мешкає 2,5 сотні собак, а працівників притулку всього двоє, вони навряд чи зможуть дати раду розлюченим псам. Тож допустити цього не можна. Уляна Синько, Юрій Руденко, НТА Новини.